Привіт, друзі, мої шанування! І сьогодні ми продовжимо нашу експедицію по каліфорнійським виноробням, по виноробням долини Напа. Минулого разу ми відвідали винарню Кастелло ді Амороса. Вона була відкрита виноробом у четвертому поколінні Даріо Сатуя у 2007 році. Також він володіє та керує виноробнею Ві Сатуї, яка названа на честь його прадіда Віторіо Сатуя. І ось саме туди ми зараз і відправимось. Кастелло ді Амороса знаходиться біля міста Калістога. А щоб потрапити до винарні Ві Сатуя, нам потрібно було проїхатись до містечка Санта Хелена. Це недалеко, близько 10 кілометрів. Нагадаю, винарню Ві Сатуї вперше було засновано у 1885 році. Відновлена вона була у 1976 році правнуком Віторіо Даріо Сатуї. Це одне із найстаріших виноробних підприємств долини Напа. Винарня та виноградник – є місцем, де збираються покоління, щоб поділитися їжею, вином, дружбою та найтеплішою гостинністю у долині. Історія виноробні є історичною та надихаючою. Віторіо Сатуї емігрував до Сполучених Штатів із Генуї у 1882 році та оселився у Сан-Франциско. Лише через 3 роки він заснував винні підвали Святої Хелени, названі на честь міста, звідки він брав свій виноград. У 1899 році він купив виноробню у районі Сан-Франциско, яка називалася Мішн, перейменувавши своє підприємство у Ві Сатуї Вайн Компані. Незабаром після цього до нього приєдналися його сини – Ромео та Маріо. Виноробна компанія досягла величезного успіху та зростання на початку 1900-х років. Але, як і багато інших виноробень у Сполучених Штатах, вона закрилася у 1920 році після прийняття заборони. Коли 21-ша поправка була скасована у 1933 році, Віторіо пішов на пенсію, і сімейний бізнес припинився. Сповнений рішучості відновити виноробню Ві Сатуї у Напі, правнук Даріо Сатуї повернувся у 1972 році з подорожі по Європі до долини Напа. Він поринув у виноробство. 3 роки навчаючись на різних виноробнях. У 1976 році Даріо знову відкрив двері виноробні Ві Сатуї. І вона стала 46-ю винарнею, яка була заснована у долині Напа після заборони. Щоб знизити маркетингові витрати, Даріо вирішив продавати вино безпосередньо споживачам. Побудувавши красиві кам'яні будівлі, розбивши пишні сади, зробивши прекрасні майданчики для пікніків та інших заходів, він зробив це місце привабливим для відвідування. І ця бізнес-модель живе і сьогодні. Понад 70 відзначених нагородами вин доступні лише на виноробні та в інтернеті. Президент компанії Том Дейвіс каже: ми зосереджені на ексклюзивності. Це як одна велика італійська родина, де кожного радо приймають і чудово проводять час, насолоджуючись вином, їжею та дружбою. Окрім дегустації вин, відвідувачі можуть насолодитися ремісничим ринком із понад 200 сортів сиру, домашніми продуктами, салямі, хлібом та морозивом. Для тих, хто регулярно хоче отримувати вина від Ві Сатуї, є 4 рівні винного клубу, до якого можна приєднатися.
Нещодавно компанія отримала нагороду як найкращий інноваційний винний туризм. Директор із виноробства Брукс Пейндер, правильніше його буде називати енологом, також частенько відзначається усілякими нагородами. Так у 13-му, 15-му, 17-му та 18-му роках йому присвоювалися звання «Винороб року» на конкурсі «Вінмаркер Челлендж». Окрім того, винарня отримала номінацію «Найкраще вино року» та «Найкраще червоне вино року». Тут виробляються вина найвищої якості, ультра-преміум-класу, із широчезним спектром смаків та з варіантами на будь-який смак. Це одна з небагатьох виноробень у долині, яка продає свої вина лише через виноробню. Ви їх не знайдете у магазинах чи ресторанах. Тут виробляються вина невеликими партіями. Проте їхній вибір – один із найбільших у долині. Поєднуючи стійкі виноградарські практики, перевірені часом, та технологічно передові методи, тут народжуються вина з неабиякою глибиною смаку, складністю та насиченістю. На відміну від Кастело д'Амаросо, Віса Туї – одна з небагатьох виноробень долини Напа, у якій проводяться весілля. Та й не тільки. Дні народження, вихід на пенсію, випускний, любі вечірки. І цей маєток зі своєю культовою кам'яною вежею, прекрасними садами, терасами, великими та малими залами є ідеальним місцем для святкування життєво важливих подій. До повного щастя тут можна не просто випити смачнючого, якісного вина, а ще й чудово поїсти. Тутешній італійський шеф-кухар, відзначений зіркою Мішлен. Ну що тут скажеш? Гарно жити не заборониш. Холєра, виглядає як реклама, правда, але ніхто мені за це не платив. Це мої враження. Враження від побаченого, враження від шедеврального смаку фісташкового морозива та від тутешньої всепоглинаючої атмосфери спокою та умиротвореності. І навіть попри те все, що на дегустацію сьогодні ми не потрапили. На жаль. Але взяли з собою по пляшечці Піно Нуар та Каберне Савіньйон. Це діамантова класика долини Напа. І випити його просто так десь за вечерею – це кощунство. У кожній із цих пляшок закорковане каліфорнійське сонце, каліфорнійське повітря, насичені аромати розігрітої землі та виноградної лози. У кожній пляшці є крапля дощу, краплинки туману, краплинки поту виноградаря. Це вино ексклюзивне, це вино особливе. Тому й прибережу я його до особливої нагоди, до особливого дня. І цим днем буде День перемоги. Отож, якнайшвидшої перемоги і як наслідок її миру. Ну а ми їдемо далі. І у наступному відео я вас познайомлю іще з однією виноробнею. Правда, у тих краях вона називається бодега. І знаходиться вона за 9 тисяч кілометрів від цього місця, де зараз знаходимося ми. Там живе та працює енолог з України. Мій давній-придавній друг. А далі що робиться після ферментації? Тобто ферментується 8-10 днів з контролем температури 22-24 градуси. Біле там ферментується сік. Він нам розкаже та покаже, з чого усе починається, як зароджується та де народжується вино, де та як його пилинають по пляшках, а пізніше, вручивши свідоцтво про народження, тобто приклеївши акцизну марку, відправляють у люди, у світи. Отож, не пропустіть, буде дуже цікаво. До того ж, кінта, на якій знаходиться ця винарня, належала та належить славетному роду Альбукерке, ще починаючи із 16 століття. З тих часів, коли у Європі про Америку
ще ніхто нічого не чув. Отож, не забудьте підписатися на цей канал та поставити лайк цьому відео. Звичайно, якщо воно вам зайшло. Ну а наразі бажаю усім усього самого-самого найкращого. Миру, добробуту та процвітання. Побільше оптимізму та поменше суму. Бувайте здорові та до зустрічі. Слава Богу та слава Україні!